Навчання на цвинтарі на території однієї з сімферопольських шкіл під час ремонтних робіт виявили людські останки. Історики кажуть, раніше там було мусульманське кладовище, старовинне, до нього ж належало і нове кримсько-татарське кладовище. Що робитимуть з давніми похованнями? Дивіться далі. Эти дети начали играться этими костями вот здесь, вот на этой игровой площадке. Кістки і черепи, дорослих і дітей. Вони на кожному кроці. На цій території, де нині школа, до 1944 року було старовинно кримсько-татарське кладовище. Це зафіксовано в історичних записах. Є мапи, які робили німецькі вояки ще в 41-му році, до депортації. Это кладбище действовало до 1944 года. Другое дело, что есть воспоминания людей уже в 50-е годы, когда они приехали, там было все снесено, и они находили эти могильные камни в стенах домов. Эти воспоминания тоже есть. В 1944 году всячески старались уничтожить следы пребывания крымских татар в Крыму и сравнивали с землей могилы, на могильных камней строили свинарники, хозпостройки. Колись старовинне кримсько-татарське кладовище було найбільшим у Сімферополі. Тут ховали поважних містян, представників творчої еліти, інтелігенції. Як, до прикладу, відомого суспільного діяча генерала Ісмаїла Муфтія-Заде. За часів СРСР, за кілька років після депортації кримсько-татарського народу, на території цвинтаря звели школу. Коли строили эту школу, здесь вырыли котлованы, наверное, уже в тот советский период, 70 лет тому назад. Все отсюда было вывезено. Но вот эта территория, площадка, здесь никаких экскавационных работ не проводилось. Вот эта территория представляет большую ценность. Кримські татари за призупинення робіт, хоча б тимчасово, аби дати час на проведення розкопок і вилучення кісток для перепоховання. На повне припинення будівництва вже не сподіваються. Надо провести обряд перезахоронения, да, и плюс где-то обозначить, да, какими-то символами, что здесь находилось старое крымско-татарское кладбище. Почему-то на территории христианского кладбища на школе такой знак стоит, и, в принципе, никого это не смущает. Когда вопрос касается крымских татар, то тут почему-то полный игнор. Забудова пам'ятних місць в Криму – не перший випадок. Відомі факти, коли прокладання доріг чи зведення будівель пролягало поблизу кримсько-татарських поховань. І на них не зважали. Говорят о том, что в Крыму очень много захоронений, очень много старых кладбищ, они, так сказать, отжили свое, там сейчас проходит захоронение, а жизнь как бы продолжается, и поэтому строительство обычно таких памятников, таких мест застраивается, все равно продолжает застраиваться. Знайдені останки вже передали на експертизу. Після їх перепоховають. Де саме і коли, поки невідомо. Вікторія Бойко, Заман, АТР.